французькі народні казки українською. Необачна дівчинка. Ось така дівчинка. Ну і зараз почитаємо, чому вона необачна. Сердитий осінній вітер віяв на Креському плоскогір'ї. Сутеніло. Стомлена маленька Бріджіт поверталася зі школи. У неї боліли ніжки. Вона не диво, багато бігала на перервах. Та й школа була від її домівки аж за 5 кілометрів. 5 кілометрів туди та назад – це далека дорога, навіть коли не стомлені ноги. Хотілося трохи спочити, але зупинятися не можна. Мама заборонила. І в глибину лісу також не можна заходити. Дівчинка йшла широкою стежкою, по якій у базарні дні проїздили воза. Кажуть, вовки не виходять на стежку. Хіба що дуже вже зголодніють. Простують лісом. Бріджит щоразу згадувала про вовків. Чи не дуже вони голодні? Якось вона таки зустріла одного, але подумала, що то великий собака, і не злякалася. Хоч у нього і світилися очі. Вовк якийсь час ішов слідом, а потім зник у лісі. Дома Бріджит розповіла про свою пригоду. Після того, трохи не місяць, мама проводжала її майже до самої школи. А ввечері тато робив так, щоб забрати Бріджит із собою. Однак завжди так не могло бути, бо в мами багато клопоту ще з трьома дітьми, двома меншими братиками і старшою хворою сестричкою. А тато, працюючи на сусідніх фермерів, надвечір ледве ноги носив. Мусила дівчинка знову сама ходити до школи. На щастя, великий собака більше не з'являвся. Найчастіше Бріджит згадувала про нього, як поверталася зі школи. Коли у верховіттях дерев свистів вітер, вона тремтіла не тільки від холоду. Вона чула, як потріскують, наче у вогнищі гілки, але то, звичайно, не від вогню, а від вітру. Звідусіль вчувалося зловісне виття. Невже так виє вітер? А може то завиває якийсь велетенський звір? Мабуть, так само виє великий собака. Але чому Бріджит тремтить від холоду? Адже ще тільки листопад. А вона ж не мерзла навіть узимку, ідучи засніженою дорогою через гору Жуе. Бріджит ходила швидко, і їй завжди було тепло. А того осіннього вечора вона ніяк не могла зігрітися. Дівчинка мимохідь ступала ще раз повільніше, ноги її обважніли, стали немов дерев'яні. Вона б і рада йти швидше, коли вона зійде на гору, буде легше. «Бадьоріше, дівчинко, бадьоріше, поспішай!» – шепотіло сухе листя, що летіло попереду неї. Гузливо заливав вітер. Щоб позбутися страху, дівчинка намагалася думати про свою маму, хвору сестричку і меншеньких братиків, які гуртом чекають на неї в рідній хаті. Під сволоками висять вінки цибулі і кілька четвертин сала. Але хоч стеля не висає низько над головою, їх не видно, аж поки мама перед татковим приходом не засвітить свічку. Доти кімнатку освітлює тільки відблиски вогню з печі, де гріється смачний овочевий суп. Бріджит попросить, щоб мама насипала їй повну тарілку супу і відразу зігріється, бо суп буде гарячий, аж виступатимуть сльози. А поки що в неї котяться сльози від холоду. А може не тільки від холоду? Чи довго цей вітрюган знущатиметься з неї? Хай знає, що Бріджит не боїться його. Ні його, ні непроглядної темряви, яка раптом запала навколо. Ні великого собаки, що може вискочити з кущів. Тремтячим голоском Бріджит заспівала пісеньку. Ой у нас усі працьовиті, ой у нас та найкраще в світі. Але через те, що дівчинка співала, дихати їй стало ще важче. І пішла вона ще повільніше. Ноги, наче свинцем, налилися. Мама, мабуть, вийшла за поріг і вдивляється в ніч, вглядаючи свою донечку. І тато повернеться до її приходу. Ніколи ще Бріджит не йшла так довго зі школи. Ніколи не було такого сильного вітру. Він штовхав дівчинку в груди, шарпав її. Знесилена, змерзла, перелякана Бріджит раптом побачила якусь бабу, що сиділа на пеньку і всміхалася старечим беззубим ротом. Її дивне бліде мафомерця обличчя моторошно біліло у темряві. Та все ж, коли є хтось поряд, не так страшно. А може, Бріджит із бабою по дорозі? «Добрий вечір», – сказала вона чемно. «Добрий вечір, маленька. Ти не стомилася?» – прошамкотіла баба. «Так, я дуже стомилася.
«То сядь коло мене, то тобі місця вистачить». Баба посунулася на край пенька. «Спасибі, але я не можу сідати. Мама заборонила мені зупинятися». «Але ж не вона зараз у дорозі. Хіба твоя мама зраділа б, якби ти впала від утоми, надійшовши додому? Чи в тебе не болять ноги?» «Ой, болять, бабусю. То сядь, спочинь трошки, а потім, як захочеш, я проведу тебе аж додому». «Не слухай її, дівчинко, тікай звідси, тікай, тікай!» Шепотіло листя, закручуюсь вихором навколо бріжіт, ніби бажало потягти її за собою, відштовхнути подалі від цієї баби. Та хіба могло бідне сухе листя подолати спокусу знеможеної дівчинки? Якби хоч кілька хвилин перепочити, а далі піти разом з цією доброю бабусею. «Я добра бабуся, чи не так?» – жебонів хрипкий голос, і Бріжит ані трохи не здивувалась. Дорослі часто відгадують думки дітей. «Еге ж?» Дівчинка більше не опиралася і сіла поруч з доброю бабусею. Листя припадало додолу, вітер ще порипував гілками дерев, однак знесилювши не водив більше танку запалим листям. Не гнав його поперед себе, листя завмеру. Тепер, коли листочки здіймалися над землею, то зовсім не так весело, як досі, і відразу падали на пожовку траву, горнулися до неї, мов би хотіли сховатись, або ковзали по ній похмурі, безсилі, збентежені. «Ти слухняна дівчинка», – сказала баба. «Мені хотілося б зробити для тебе щонебудь приємне. Що ти вважаєш?» Бріжит аж дух перехопила, адже їй так багато всього хочеться, все, чого вона коли-небудь прагнула, раптом зринуло в пам'яті. «А можу я загадати кілька бажань?» «Ти можеш загадувати стільки бажань, скільки в тебе волосинок на голові, бо за кожне своє бажання ти даси мені лише одну волосинку». Дівчинка радісно засміялася, заплескала в долоні. Що таке одна волосинка? Що таке 20, 50, 100 волосинок? Їх у неї аж он скільки. Перш за все, я хочу вчитися далі, але не хочу більш ходити до школи. Дай волосинку. Бріджит швидко рішуче вирвала з голови волосинку. Баба намотала її собі на палець. «А ще я хочу, щоб моя паралізована сестричка ходила так, як усі. І щоб мама щодня могла засмажувати салом овочевий суп. І щоб я вранці і ввечері могла їсти пироги з вишнями. А ще я хочу багато красивих сукенок. Скільки? Не забувай, за кожну сукню одна волосинка. Одну сукню з блакитного шовку, одну з рожевого, одну із зеленого оксамиту, ще одну із серпанку». І щоразу Бріжит давала одну волосинку, і щоразу омріяна сукня стелилася до її ніг. Сп'янівши від щастя, дівчинка навіть не роздивлялася їх, вона просила ще і ще. «Одну із зеленого оксамиту з мережевим, одну підбиту горностаєм, я читала про таку в казці, одну гаптовану перлами, одну...» Чарівним шелестом сукня м'яко стелилася перед Бріжит. А вона зажидала ще безліч шпальт. Синіх, рожевих, зелених, білих, підбитих хутром дорогих шуб. Вона вже не відчувала холоду, не чула завивання вітру. Вона просила, просила. І що більше Бріжит мала речей, то дужче їй хотілося ще. Потім посипались черевички. Скільки їх? Відтак вона захотіла безліч шарфів, капелюшків, коштовностей. Всього й не перелічиш. Браслети, коралі, персні, золоті гаманці, гребінці з діамантами брискотіли, падаючи дівчинці до ніг. І щоразу вона давала одну волосинку. Ах, що вона ще читала про принцесу в казках? Їй спадало на думку щораз нові, найкоштовніші речі. І незмірна гора тканин, золота, срібла, самоцвітів росла, росла. За кілька кроків від Бріжит спинився небаченої краси виїзд. Золота, оздоблена бірюзою карета, на баских конях, шкіряна упряж, кінські підкови підбиті. Сапфірами каретою правив кучер у розкішній ліврей, а супроводив карету шинобливий слуга. «Я хочу!» І щоразу вона давала одну волосинку. Їй забагалося мати пташку, що одним помахом крил могла б здійснятися аж до зірок і співати краще за цілий хор солов'їв. А для цієї пташки потрібна золота клітка. Їй забагалося мати ягня з рубіном білішим, з руном білішим за сніг. Цієї ж миті казкова пташка пурхнула в золоту клітку, і клітка сама зачинилася, лагідно замекала біліше за сніг ягня. І щоразу вона давала одну волосинку.
знесившись, але не задовольнившися, Бріжіт загадала гроші, і вони, виблискуючи, посипались, мов золотий дощ. А щоб золота злива була ще рясніша, дівчинка вирвала волосся цілими пасмами. Я хочу! Ось така карета, подивіться, з кучером, такі коні. А ось вона вже, наша Бріжіт, на купі речей. Можете роздивитись докладніше, тут і пташка золотою клітку, дуже всього багато зажинало. Ну що ж, треба ж подивитися, чим це закінчиться все. Та її голос раптом урвався. Рука ковзнула по голові і не знайшла жодної волосинки. Жодної волосинки, жодної. О, лихо, що я маю робити з усіма цими прикрасами, коли я лиса? Баба злісно зареготала. Бабусю, бабусю, кричала бідна Бріжіт, де ви? Я вас не бачу. І справді, Бріжіт сиділа сама на пеньку. Сіріла між деревами повз легкий туман. Бріжіт сиділа одна однісінька в лісі на старому пеньку. Кучер, коні, карета, всі скарби, що досі лежали навколо, розтанули разом із сутінками. Замість них лежали величезні купи пожовкого листя. Може, Бріжіт усе це приснилося? Тремтячою рукою вона помацала голову і перелякано закричала. На жаль, усе, що було вночі, не примарилося, бо її голова була зовсім лиса. Ридаючи, Бріжіт упала на землю, на тій купі листя, що тільки лишилося від нічних чарів, через які дівчина втратила свої пишні коси. Але що це лагідно торкнулося голови Бріжіт? Бріжіт підвелася. Поруч з нею, замість потворної баби, стояла гарна молода жінка. Вона мовила ласковим голосом. «Я добра чарівниця. Не впадай у вічі, дівчинко. Я нічим не змогла б зарадити твоєму горю і була б безсила проти лихих чарів найпідступніше і найнебезпечнішою з-поміж нас, якби...» Вона замовкла, співчутливо розглядаючи Бріжіт, і повела далі. «Якби серед безлічі твоїх себелюбних бажань не було одного такого доброго, що його досить, аби спокутувати решту. Ти попросила здоров'я для своєї сестри. Завдяки цьому бажанню я змогла вибагати в нашої цариці незвичайної ласки зняти з тебе жахливе закляття». Промовляючи, чарівниця раз у раз ніжно пестила Бріжіт по голівці. «Чи пам'ятаєш ти на все життя минулу ніч, що могла б коштувати тобі так дорого?» – мовила добра чарівниця. «Запам'ятай, назавжди, за кожне бажання людина мусить платити. І ця плата найчастіше буває багато дорожчою, ніж того варте бажання». Бріжіт відчула, що в неї знову відростають коси. Безтямна від щастя вона прошепотіла. «Дякую, дуже дякую, добра чарівниця!» Вона не шкодувала вже за багатством, яке прагнула виміняти на своє волосся. І раптом у неї промовнула думка, від якої боляче стислося серце. «Моя сестричка! Чи вона? О, я б усе віддала, аби тільки вона ходила! Задля цього я ладна зостатися без волосся!» Цариця чарівниць знала, що ти це попросиш, добра дівчинко. Звернувшись до нашої цариці-цариць, вона дістала дозвіл здійснити твоє бажання. Але за однією умовою. У твоєї сестри видужають ноги, і вона зможе ходити. Лише тоді, якщо ніколи не знатиме, що завдячує цим тобі. О, я згодна навіть на більше. Я знаю, дівчинко, і наша цариця це знає. Вона читає твої думки, тож поглянь. Бріжіт підвела голову, чи не приснилася їй знову. Не може бути. До неї бігла сестра. Вона бігла легко, наче на крилах, а підбігши пригорнула Бріжіт до грудей. «Люба Бріжіт, ми вирішили, що ти заблукала. Я так розхвилювалася, що несподівано стала на ноги. Адже треба було бігти тебе шукати. Ой, які в тебе гарні коси, сестричко. Мені здається, вони ще ніколи такі не були». Сестра не вигадувала. Волосся, що виросло під добрими руками чарівниці, було довшим, шовковистішим і хвилястішим, ніж раніше. «Ходімо, мерщій!» – сказала сестра. «Позаду йдуть мама і тато. Вони відстали, бо я бігла щодуху. Тобі ми залишили тарілку овочого супу і великий шматок пирога з вишнями. А тато знайшов гарну роботу, і ми щодня їсти такі пироги зможемо». Бріжіт хотіла подякувати чарівниці, але чарівниці ніде не було. Чи варто казати вам, що після цієї пригоди Бріжіт більше не зупиняється в лісі на горі?
Вона чимтуж поспішає з дому до школи, із школи додому. Час від часу, коли Бріжіт минає той звичайний пеньок, їй вижається на ньому стара чаклунка, що киває дівчинці, запрошуючи посидіти. Та тепер їй не сила затримати Бріжіт, бо дівчинка не хоче втрачати своїх пишних кіз. Ну що ж, ця казка може нас навчити, що за все треба платити, а безкоштовний сир лише у мишоловця.